ситуація така склалася, що після цієї зими практично 95% наших доріг потребують не тільки поточного там ямкового ремонту, а потребують практично капітальних і середніх ремонтів. Але зазвичай, як завжди, немає коштів. І тому служба мусить тими коштами розпоряджатися, які на сьогоднішній день є. А на сьогоднішній день нам, якщо в минулому році на ліквідацію ямковості нам було виділено 112 мільйонів, на цей рік нам дали 86 мільйонів. І це, звичайно, з тими подорожчаннями електроенергії, газу. І ви самі розумієте, що не в змозі буде стільки виконати тих ямкових ремонтів, як було в минулому році. Але надіємося, що при перерозподілі бюджету за друге півріччя нам обіцяли, що будуть додаткові кошти виділені. Але саме більше, що суспільна думка така вже негативна в нашій області і за цих доріг. І люди, хочу трошки заспокоїти, що на цей рік нам обіцяють багато коштів на поточні середні ремонти, тобто такі, які вони, можна сказати, як капітальні ремонти. І цими ремонтами будуть охвачені самі важливіші наші артерії області. Це автомобільна дорога Київ-Чоп, автомобільна дорога Мукачево-Рогатин-Львів, автомобільна дорога Вілок-Дяково і багато інших там місцевих доріг. Але в основному вже ці дороги практично від того навантаження, яке на сьогоднішній день є, не витримують тієї нагрузки. І потрібно не тільки ямковими ремонтами проходити, а вже проходити капітальними ремонтами. Але це все в перспективі, і ми надіємося. На сьогоднішній день нам виділили на ці види робіт 114 мільйонів. Уже виділено, і вже проведені тендерні процедури, визначені переможці. Одні, ну, коли дозволить нам погодні умови, я думаю, що в кінці березня вже буде приступатися до тих капітальних, до поточних середніх ремонтів. Найперше хочемо приступити Київ-Чоп і Вілок-Дяково, де проведені тендерні процедури. Потім у нас є по міжурядовій угоді Дяково-Палать, там у нас буде відкритий ще один додатковий контрольно-пропускний пункт із Угорщиною, там у нас виділені кошти цільові. 110 мільйонів. Ну, ямкові ремонти, на жаль, це не тільки зима була така сувора, а на жаль, і бачите, що вже і весна, і цей місяць практично закінчується, погоди було там тільки 3-4 дні. І, звичайно, служба зробила все для того, щоб облавтодор зумів приступити вчасно і використати ці погодні дні для ліквідації ямковості. І вже практично ми приступили до найважливіших напрямків – це Мукачево-Рогатин. У нас вже зроблено від Мукачева практично до Буштина ямковий ремонт, але ми там робимо тільки ямковий ремонт, тому що ця дорога буде цього року захвачена поточним середнім ремонтом. І тоді просто ми хочемо забезпечити елементарний проїзд транспортних засобів, щоб люди могли більш-менш комфортно проїхати по цій дорозі. Потім Київ-Чоп. Практично ми вже, якщо ви бачите, на всьому… Про ями, тільки про ями, практично там, де деякі ями після дощів появляються, але наша дорога до львівської сторони постійно була ліквідовувалася ямковість то цими аварійними ремонтами, а тепер ми приступили, коли були погодні умови, робили нормальний ямковий ремонт. Як бачите, якщо переїжджаєте, наші автомобілісти, то бачать, що львівська сторона ще не приступила, але ми постійно стараємося дати той елементарний комфортний проїзд для наших автомобілістів. І Львів-Самбір-Ужгород, у нас це теж наша державна дорога, ми приступили там, де сама велика концентрація ямковості, ну, іменно в ті дні, коли дозволяють погодні умови. Як ви бачили, там були у нас такі нюанси, коли облавтодор вже під кінець робочого дня падав дощ, і там декілька ямок було ліквідовувалося при випаданні дощі. Ну, звичайно, ті роботи, які робляться неякісно, і ті роботи, які робляться не в ту погоду, служба автомобільних доріг категорично не приймає. То все лягає на плечі нашого підрядчика. Тому я хочу запевнити наших телеглядачів, що ніколи в житті неякісні роботи службою не будуть прийматися. То мусить за те відповідати підрядчик. У нас і у договорі за це обумовлено і сказано, що якщо будуть неякісні роботи, от так як по поточних середніх ремонтах, не дай Бог, десь з'являються дефекти, підрядчик має на протязі 3 років ліквідувати за свої кошти.